Де не живе українець, там да, завжди комфортно. Ми втратили людей і територію. А ті, хто до нас прийшли, їм не потрібні ні люди, ні ця територія. І я розумію, що я загроза для родини. Ми повинні полюбити Шульгінку так, щоб про неї почули скрізь. Бо усю Україну прийшли вороги, а на Донеччину і Луганщину прийшли свої. Мені подобається той вітер, який в степах Луганщини. Вітаю! Це програма на часі, і сьогодні я рада бачити прекрасну пані Наталю Петренко, голову Шульгінської громади з Луганської області Слобожанщини громада, яка 27 лютого, коли прийшов ворог, пані Наталя героїчно це відео облетіло в світ. Всі бачили, як жінка вийшла, почала просто голіруч. Зупиняти російські танки, зупиняти ворога. Ви знаєте, я коли дивилась на це відео, я просто о, мене затамувався подих, і я просто бачила, з яким ви таким завзяттям мене відчуття було, що ще б трохи, якби у вас була якась, я не знаю, там зброя, зброя то ви б як снайпер перестріляли їх всіх. Ну, це мене спасло моє життя, напевно, але не врятувало мої думки. Мені потрібна була ця зброя на той момент. Але от тоді, коли окупант зайшов у вашу громаду, ось 40 днів ви мужньо намагалися і врятувати громаду, і захищати своїх односельчан. Те все, що ви напрацювали, тому що до того часу. Успішний проект, нове село, яке ви втілили, якщо подивитися на нацнапи, на все. Ну, тобто, це просто громада, мрія, це була перспектива, колосальна перспектива. Я відчувала, я розуміла, і ми знали, ну, що ми на правильному шляху. Пані Наталя. А якщо ми почнемо з того, що ж, взагалі, спочатку російської агресії 2014 року, від вторгнення в Крим, тоді Донеччина, Луганська область. Ваша громада розуміла, що в 2022 році ворог, тобто частина вже Луганської області, були окуповані ось. Але от коли були ці повідомлення, що ось будуть масовані ракетні обстріли, повномасштабне вторгнення, наскільки вже люди розуміли, що це неминучість, яка просто наступає? О, ну, ви знаєте. Розуміння прийшло вже тоді, коли ми почали впроваджувати свята День Соборності і тому подібне, масово записувати якісь там ролики про українськість, наголошуючи знову, що ми все-таки українці. Але з 2014 року напевно, от якраз 14-й рік зробив свою справу, просто що прикро, що зайшло так далеко. Мається на увазі, що багато територій стало окупованими. І дякувати Богу, що не вся територія стала окупованою, тому що це е, за ці роки став колосальний контраст. Напевно, ми, українці, відрізняємося тим, що ми там за розвиток, за добробут, ну, де не живе українець, там да, завжди комфортно. І ми почали з 2014 року максимально. Робити свою територію привабливою, тобто було прикро ще, що реформа децентралізації тільки стартувала, і обізнаності в перевагах саме реформи децентралізації такої не було. І до нас приїздили всякі міжнародні фонди, які нас навчали перевагам. І шкода, що коли були старі управлінці, мається на увазі люди з поглядами трошки прорадянськими, тому що ну, що таке сільська рада? За роки існування. У незалежної України це прекрасно, що ми стали незалежними, але тоді ще потрібно було на старті реформувати ступені управління. Але залишили радянський підхід, і нічого фактично не мінялося в підході. Гроші не йшли на міста, а акумулювалися в районах і областях, і сільські території зазнавали страшної руйнації. Люди виїздили в міста і припинялося фінансування. Тобто, що перше закрити? Не міську ж не міський клуб, а сільський, ну хто туди ходить? Молодь виїхала, старі не ходять. І от це все зробило цю справу, що ми залишилися, так би мовити, знаєте, у розбитого корита, але з майном таке, яке повинно було б робитися перспективним, а воно було занедбане. І на той момент, коли виїхали люди, із тоді вже окупації це зараз голови громад і прекрасно розуміються і користуються цим. І я ну, в певної ступені заздрієм. Mm -hmm. Вони розуміють, що переселенці це ресурс, це люди, це люди з прагненням, люди з досвідом, люди з умінням. І до нас почали їхати люди з Донеччини і Луганщини, тобто куди до батьків, фактично, mm -hmm. які виїхали з села в село повернулися. А на той момент, 14-й рік, ми ще не були об'єднані, і нам нічого було дати своїм переселенцям. Вони приїхали, вони побачили, що освітлення немає вуличного там в клубі таке, ото, що там залишилося Освітнього центру немає. Абсолютно, да, немає таких. Тобто немає інфраструктури для проведення якогось, ну, отримання якісних послуг. Все, рік трималися ці всі діти, які приїхали з міста, і розуміючи все, поїхали далі. Поїхали Київ, Харків, будь-які міста, але ж з села потрібно було виїздити. І вже коли ми об'єдналися, ми зрозуміли, що це, це просто шанс, колосальний залишити щось. І, і ми вже ви знаєте, встрибнули, так би мовити, в останній вагон паровоза. І я виграла вибори. Команда теж молода, сучасна, потужна. Я розуміла, що ще рік і нас, можливо, знову приєднають до укрупнення, доведуть, потрібно було щось робити. І, і Хто б мені що не казав, але територія все одно залежить від, не тільки від території, але й від потужних лідерів, які є на містах. А лідери це команда. Да, да, Ціні це люди, які мають ідеї і <гум> да, можуть да, організувати да. процеси. Я колись була на одному з тренінгів і це було в Луцьку, і там трошки щось у них там туризм храмав. І вони набрали молоду команду, і молоді люди сказали, що потрібно закохатися в Луцьк, тоді його покохає вся країна. І я з цим лозунгом приїхала в свою шульгінку і сказала. Ми повинні полюбити шульгінку так, щоб про неї почули скрізь. Ну дурна mm -hmm. була мрія, потрібно було <сум> мріяти трошки трошки правильніше. <сум> Як правильніше, ну мається на увазі. Ну не, зараз про шульгінку говорять багато в світі, тому що ну маючи можливість говорити, маючи дослід, дослід Через... закордонних да, цих подорожей, своїх участі в проєктах, я говорю про свою громаду, але ж громада в окупації. А так би мріяла, знаєте, не мається на увазі послідовно. Тобто, завдяки чому там про нас заговорили б там на весь світ. Ні, але тоді, в принципі, коли ви запустили цей пілотний проект і зробився новий освітній центр, і аптека, і багато сервісних послуг, і так далі. Тобто, фактично, ну, громада стала дуже такою атракційною, привабливою, і це теж без було, ну, І мені здається, з перемогою України. Не Все знаю. ще попереду. Все. Тобто, про, про вас будуть вже про Шульгінку говорити, ще після окупації, тобто є ж досвід тих громад, які були в Абсолютно. окупації, І з поверненням. Ми записували перед тим також інтерв'ю із лідером громади паном Пилипенком Так само. Ой, да, Олег теж колега такий, в якого горять очі. Я, я вірю і розумію. І, і після тортури, всього, що він пережив, тобто людина повернулася, його чекали, і в нього таке от просто завзяття, от, і ця злість, яка є на окупанта, він її трансформує в, в нові русло. проекти, в добре русло. Так далі. Тому. Якщо от зараз дуже важливо, оскільки багато розмов про те, що ну, війна на виснаження, і, очевидно, ворог своїми і псо намагається виснажити дух. Моральний віру українців в перемогу. Ми бачимо різні кампанії, навіть деякі такі там українські експерти потрапляють в цей капкан, коли кажуть, що проговорюються. Це проговорить, намагаються так тестувати реакцію суспільства. От ви людина, яка бачила, ну наприклад, в Луганської області ті, які були в окупації, і ви до моменту 22-го року, коли в лютому прийшли, прийшла Російська Федерація, агресор. Окупанти, тобто ви це зрозуміли. Тобто, яке зараз у вас відчуття, коли ви чуєте а, про якісь розмови, і ви бачили цих людей, коли ви вибігали і намагалися зупинити їхні злочинні варварські дії по знищенню і майна, в яке ви вклали душу? Тобто, яке ваше зараз розуміння, коли ви бачите, ну тобто 11-й рік агресії? Яка стала геноцидом проти українського народу, то тобто, які шляхи зараз ви бачите з точки зору як уже начальник Шульгинської сільської військової адміністрації? Мені, як керівнику і людині, яка залишилася фактично без нічого, як і сотні тисяч людей, які виїхали, вже мільйони людей, які виїхали з окупації, мені взагалі це болить як нікому. Ми повинні просто в унісон говорити про те, що це наша територія. Ми втратили людей і територію. А ті, хто до нас прийшли, їм не потрібні ні люди, ні ця територія. Тобто, Росія показує своє відношення до периферії, так би мовити, ми ніколи для них не станемо якимось центровим, показним, показною територією. Ми будемо навпаки, таким собі, знаєте, ну, сірою зоною, куди не хочеться їхати, і щоб на інших прикладах показали, що гляньте, що з вами буде, якщо ви не будете з нами дружити. І от ми втратили це все. І зараз, знаєте, ще мені здається, що. Саме у тих людей, які виїхали, самі е, ті люди, які були причетні до створення привабливих умов на територіях, не тільки е, керівництва, але й громадські організації, які поклали також дуже багато ресурсу для того, щоб ну, громадянське суспільство активне, вони навпаки зараз ще більше роблять, знаєте, мене ж мурашки по шкірі від цього, е, звертають увагу: не можна, не можна заставляти торгуватися нашими територіями, тому що все, що Буде залишене, воно далі, просто ця чума вона розповзеться далі, і вони ні перед чим не зупиняться. Просто коли ти не пережив це, ти трошки не розумієш. Думаєш, ну ось воно десь біля мене. Це ми бачили з 2014 року. Ми бачили цей контраст страшезний, коли виїхали ці самі Луганчани, і вони говорили, приїхали, коли відкрили там міст. І вони говорили, о Боже. Вдави тут 8 лет жировали, а ми тут 8 лет думали, що все, уже весь світ закінчився. І все це знову повертається. Тобто не йде благополуччя, йде просто звикання терпіння, да, та, от такого знаєте, просто їх там закидають, що от ви та все, давайте будемо вірити. Ми всі прекрасно розуміємо, що 80% населення воно приймає ту е е е картину, так би мовити, кліматичну, яка до них приходить, і шевелити щось ну, дуже важко потім, коли над тобою стоять зі зброєю. Я хотіла привести приклад. Ми були на зустрічі. Я є ще представником асоціації місцевого самоврядування нашої всеукраїнської об'єднаної асоціації, і ми були на зустрічі трьохсторонній в Румунії між румунськими муніципалітетами, молдавськими і українськими. І ми говорили про реформу децентралізації в Румунії, і в Молдавії вони ще не стартували, вони тільки на старті, але вже. Керівництво їм дало на міста більше фінансування, і вони трошки не розуміють, нашої це ми розказували свої досвіди, показували свої проекти, особливо ті, що були запроваджені на окупованих територіях. І молдавани, ви знаєте, вони як один, це була потужна делегація. Вони сказали, що якщо, не дай Боже, не встоїть Україна, нас не буде через дві години як країни, і ми це прекрасно розуміємо. А румуни, от вони скептично до цього відносяться. Вони говорять, що ми Європа, вони члени з, ЄС і НАТО. Да, тисячолітнім досвідом, у нас все тут приватна власність, все нормально, ми тут нічого не боїмося, у нас міжнародні гарантії. А я говорю: ви розумієте, на нас теж діяли міжнародні гарантії. Але де правила війни? Коли вони пишуться? Після постфактум? Все, тоді вже написали правила. А коли йде війна, ніяких правил ніде не існує. І румун. Представник якоїсь там громади, він говорить, окей, давайте я вас запитаю питання, відповідіть мені, будь ласка, чесно, якщо, не дай Боже, ну, чисто гіпотетично Путін виграє. Ви приймаєте, от ви людина там, з окупованої території. Мене це просто, знаєте, потрібно ж було показувати, що ти людина толерантна до всього, але це була, знаєте, така собі крапля кипіння. Я говорю йому: давайте після цього заходу. Я їду до вас додому. Я до вас. Я закриваю двері в, вашій, в вашому будинку, ви залишаєтесь на порозі. І ви не зайдете в свій дім, поки не напишете підпис, що ви українець. Він на мене дивиться, ти в моїй країні, в моєму будинку. Я uh -huh. вам ще говорю: я не пущу вас. А якщо ви uh -huh. підпишете, я подумаю, де вам жити, за парканом чи там в якійсь кімнаті, чи взагалі не будете зі мною жити, бо ви мені не подобаєтесь. Він просто замовк. Він просто замовк, перекладач намагався перекласти все правильно на румунську, і він подивився на мене. Я ж говорю: якщо вас це вже бентежить, то що проста людина з вулиці, переселенець, я знаю, що в Румунії багато наших людей говорять, і ви так їх дивитесь на людей, тому що вам їх жалко, і дякувати Богу, що це не в нас. А я таким же статусом, як і ви, фактично. От я та людина, і ми на рівних з вами спілкуємось. І кажу: а я українка, я українка. І от, будь ласка, це було в моєму домі. Все, Ну, він просто перестав про це говорити, і можливо на отаких прикладах, знаєте, коли ми доносимо. І ми були ще на конференції ж в Берліні. І мали змогу говорити також з людьми в місцевих муніципалітетів. Ми просто благали херсонці, запорі... запорожці, е... луганчани, дончани, які з окупованих територій. Не змушуйте нас торгуватися нашими територіями за ці 8-9 років. Ми показали колосальний прорив, ми впроваджували колосальні проекти на своїх територіях. Ми показували, що ми достойні, і в нас ці якісні послуги і. Місцеве самоврядування, це знаєте, такий собі взірець, те, що не соромно показати Європі, там, де дійсно вже ступінь корупції в місцевому самоврядуванні, як для мене, як для тих голів, яких я знаю, це просто людина, яка викладається, щоб показати, що моя територія краща. Це не це зовсім не про корупцію. Це не, не, не про то Ні, ну і реформа децентралізації, вона фактично запустила змагальність, Абсолютно. тому що це боротьба за інвестиції за те, щоб кращий розвиток і всі мати. Да. І той, хто дійсно прийшов відстоювати інтереси громади, от він якраз і намагався конкурувати і будь робити всі історії шляхом. Мається на увазі, ви знаєте, навіть жертвуючи там родинними якимись там е е е благом, мається на увазі, що вся родина була долучена до реалізації будь-якого проекту. І дружини, і чоловіки допомагали в цьому, і це було прекрасно. Пані Наталя. От е е я по перше дякую вам за е міжнародну адвокацію. Я знаю, як багато представників місцевого самоврядування їздять і просять зброю, просять тауруси, просять далекобійні системи, протиракетні. Ось, і це насправді дуже багато, тому що часто наші західні партнери вони фокусуються на відбудові. І коли ми їм кажемо, то вони якось так: от а коли. Приходить представник громади прифронтової, і каже: я не можу думати, як відбудовувати там, свій клуб чи медичний освітній центри. Тому що через півгодини може прилетіти кілька кабів, і я вже взагалі не можу нічого планувати. І коли це озвучують дім представники місцевого самоврядування, ті ж е, німці, вони в реформу децентралізації дуже багато вклали підтримки, і Німеччина розуміє значення цієї реформи, зокрема децентралізації. Врятувала країну, стійкість громад, які територіальних оборон допомогли втримати, ось і зараз допомагають. Повертаючись до цього болісно. Тобто, я навіть не уявляю, якби хтось там західних пережив період окупації ті емоції і той героїзм, який ви продемонстрували. Тобто, 41 день, коли ви провели в рідній громаді, ви потім прийняли все таки рішення залишити громаду, що для вас? от, коли ви зрозуміли, що все, що або вас або ви виїжджаєте, або вас завтра закатують, тому що ви ніколи не зможете прийняти їхніх умов, ніколи не зможете там зрадити державу, що вам краще виїхати, продовжити боротьбу за громадою. Ну дійсно, знаєте, ми ж всі вірили у дві-три неділі. Ми ж жили ж всім. я настільки настільки не сприйняла. Те, що відбувається, що я повірила, що ось, ось, ось воно все закінчиться, і ми що люди зупинять цю війну. Ми ж намагалися всюди інформаційно тиснути. Uh -huh. На родичів з Росії будь-які чиї родичі спочатку, ну якийсь фідбек ми отримували, але оті чорні квадратики в контактах вони зробили чорну справу з тими uh -huh. родичами, які на тій стороні. Тобто там погрози і тортури відбулися в перші місяці. Оцих чорних квадратиків. Ми все це зрозуміли, і діти замовкли тих сімей, які на нашій території назавжди розуміючи, що вони там uh -huh. ну. В небезпеці, напевно, в більшій, ніж ми. Ну, добре, окей, ми це прийняли. І о, поки був зв'язок, ви знаєте, от надихаючись саме довірою людей, які з тобою в громаді, я почала записувати прямі ефіри в Фейсбуці, вести, що от про стан речей, який відбувається в громаді. Туди йдіть, туди не йдіть, там безпечно, там небезпечно, uh -huh. пальне там є, там нема, і будь і якісь такі побутові речі. Але я намагалася, і мені напевно було це дуже важливо, десь між строчок сказати, що все скоро буде добре, не хвилюйтеся, там буде Україна, і, і чистою українською я спілкувалася з населенням. Потім я запитувала в ефірі, чи можливо мені не вести ці ефіри, а просто ви будете мені писати, я буду вам відписувати. Всі, як мене uh -huh. засипали там і найбільше. Більше засипали е, сім'ї і діти тих е, батьків, які в нас на території, е, тому що за 8 років за ці люди не їхали в Росію, а люди їхали далі в Україну. І от біль, ви знаєте, тих пожилих людей, які залишилися зараз в громаді, тому що фактично у кожного є хтось в Україні. Е, або сина, або донька, або якісь родичі, які виїхали от за цей період. Угу. І, і вони розуміють, вони мають цей зв'язок і мають цю інформацію. Це страшно, тому що кожна ця людина, яка має родича в Україні, вона фактично під прицілом. Всі слідять, слідкують за тим, про що ти говориш. Тобто люди не говорять про щось, а говорять там про погоду між строк, читаючи, що зі мною зараз все добре, там не хвилюйся і тому подібне. Тому що ми розуміємо, що вивести людей тоді. От і ще зіграло, знаєте, оцю роль, що люди повірили і не їхали з окупації. Бо я там залишаюся і залишаються всі зі мною. Людям не простим не було такої погрози, як мені. І вони залишилися на місці. А я своїми ефірами ну, тобто, я провокувала дуже багато таких, так би мовити, до себе звертання увагу на себе. Бо спочатку знову вертаючись до реформи децентралізації, вони приїхали в межі старих районів. Вони приїхали в районну адміністрацію з думками про те, що в сейфі лежать лежить готівка, і коли вони зрозуміли, що район нічого не вирішує, фактично, крім організаторських якихось питань. Тоді вони пішли в громади, і тоді почалося те, що почалося. Почалися обшуки і примус, почалося ви повинні ви повинні вийти к людям і сказати, що це все всю а ми категорично всі як в один да прикро. П'ять зрадників проявилося, але можливо, це було якось трошки очікувано, бо люди мали якусь іншу якусь позицію. Але всі інші 21 громада, адміністрація, всі виїхали. Всі виїхали керівники, виїхали э, працівники, вчителі. Ну ці п'ять зрадників було очікувано, що це ну, ті люди. Ну, в них була така позиція. Можливо, готова, десь чи... двоє, десь троє. Mm -hmm. Так, от ще якісь були. Непонятні, незрозумілі, але інші трошки, от вони були ну... Мали цю позицію, але вони, можливо, на своїй території були гарними господарниками. Мається на увазі? от як е, благо... Цікаво, зараз, якими вони господарниками, як їм? Покупає... Мені також цікаво. Мені також цікаво. Ну, у вас це... немає зв'язку. Е, е, з територією ми, ми бачимо, їх залишили, тому що це довіра людей до угу. от в чому і парадокс. Що керівник залишився, значить, все ми з ним тут будемо. От, от це зробило свою таку. Ну, дуже а з тим стимулю... послуги багато там людей залишилося. І ви з ними якось. Да, вертаючись знову до цього, фронт зупинився фактично лісичанськ Рубіжне, і до нас це фактично нічого не летіло. В моїй громаді особливо нічо, нічо, mm -hmm. ніяких руйнацій від військових не було, крім там, такого умишленого пошкодження, так би сказав, скажімо. Mm -hmm. а... І це значна територія Слобожанщини, півночі Луганщини. І оцей тиха окупація, ну люди ж бачать, що нічого не зруйнувалося. Як я буду кудись їхати з своєї хати? Сільське населення це дуже важко пояснити. Там, де в містах пішла розруха, звісно, людина зібралася і поїхала. А коли своє ага. подвір'я, це дуже, дуже важко, тим паче, що фронт далеко. В перші дні ми евакуювали сім'ї військовослужбовців. Ми з головою Старобільської громади скоперувалися вдвох в шкільні автобуси. Чий водій поїде, подивимось обсяг тих сімей, які будуть виїздити. Uh -huh. І так зробили. Тобто, почалося від мене і до неї доїхали, і потім уже на рубіжне на ЖД-вокзал ці люди потрапили. А так у нас не було легальних знаєте, шляхів евакуації, тому що ну, нас відрізали. Їхати тільки через Рашку, там і все, більш, більш ніяк mm. люди не могли виїхати. Ті люди, які їхали через Ражку Європу, звісно, вони залишалися в Європі, і самі розуміємо, що ну, допомога європейців була значна, і люди залишалися там. І от, mm. от наша саме наша територія це люди, які в Європі. Це величезна кількість людей, трудоспособного населення. Вони там як ви завистачі? пережили ці обшуки, допити? Що для вас було, як би, скажімо, молитви, <світ> родина, віра в Україну, віра в перемогу? Не знаю. Напевно, знаєте, от родина це перше. Тому що ми були от ядром таким. Ми один за одним були. У мене чоловік. Він фактично був зі мною 24 на 7, Він допомагав всьому, він розумів прекрасно, старший син. Це. Я, напевно, саме більше я боялася це за дітей, але старший син це окрема категорія. У нас завжди був чорно... червоний прапор у нього над ліжком, він навчався в ХАІ і розмовляв українською і, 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 і взагалі просто от він настільки. Прогресивно він людина України, він народився в 98-му році, уже в Україні. Він завжди говорив: Я не знаю ваших союзів, і мені до одного міста я в Україні, і я пропагандую Україну. В нашій родині це було завжди так. Знаєте, ми розмовляли завжди українською. Слобожанщина, це про те, про руйнацію стереотипів, тому що. Чому так просто говорити до того, що сільське населення у нас всі школи були українською завжди? Моя мати ходила в ту школу українською, розмовляючи діти. Чоловік вас сільську... не ріже в Києві, коли от ви чуєте російську мову В столичі? Мені боляче. Від цього. Я на дитячому майданчику, на Троєщині, чесно, там от батьки молоді, вони розмовляють зі своїми дітками українською, і ти йдеш і прям задивляєшся. А от коли бабушки якісь виходять і вони говорять зі своїми онуками російською, і хочеться сказати, ну, блін, ну, тільки що ж ваша донька говорила з дитиною українською, це було так класно. І я це ви знаєте сприймаю не про переселенців зі Сходу чи Півдня. Тому що у нас був сімейний випадок такий. Ми в 16-му році поїхали в Карпати родиною, і вже їхали додому. І в Яремчі садили на потяг студента-хлопця з, з, з Яремчі, напевно, батьки. І вони такі от, прям такою українською, от з, з, звідти говорили, що я заслуховувалась. І вони їм там його на путстві якісь говорили, говорили. І ми приїхали в Київ, і він їхав з нами в одному купе. І він вийшов перед нами, і ми слідком. І біжить дівчина, його зустрічає. Він обнімає її і так каже: Ой, привіт, солнишко. І ми з mm -hmm. чоловіком на нього подивились: ну, блін, ну чого ти соромишся? Ну чого ти соромишся говорити українською? Мені це оця, ось, оцей сором, знаєте, оце, це буде, напевно, знаєте, ще одна біль після війни напевно, вже вона і зараз піднімається. Але це оце мовне питання. Ну ну серйозно, ну ніколи воно не залежало так радикально від того. Ну ми так це же... було штучно. Да, Створено да, раніше, да, да, коли оце... Росія руками там партії регіонів і так далі згодна. Вони намагалися розколювати Україну, і навіть зараз. Хоча я думаю, що тут ворог прорахувався, і з вбивством Ірини Фаріон вони розраховували на дуже радикалізовану, да, реакцію о, -яй -яй. що почнеться в суспільстві така, от якась непримиренність, бунти, все решта. Ну тобто, ще більший. Поглиблення розколу, так далі. Але мені здається, що ти якраз українці мали би зараз проявляти цю мовну стійкість, тому що і є зараз більше розуміння, що українська мова це державна мова, і закон, який ухвалювали в восьмому скликанні в парламенті, важливо дотиснути питання московського патріархату. Це найперше, і попів вимінювати на наших воїнів. Можливо, тоді азовців поміняємо, або попи, напевно, будуть самі такі собі коштовні. Для обміну, Оце. Ні, ну, тому що це агентурна мережа, яка причетна і до вбивств, і до розхитування українського суспільства. І тому ФСБ через Московський патріархат і їхню е, розгалужену мережу представництв. Тому навіть той варіант, який в Верховній Раді, про обмеження їхньої діяльності, коли є докази СБУ, і кожна церква як індивідуально зареєстрована там, установа. Тобто це теж складний процес. Процес. Тобто замість того, щоб вже на 33-му році відновлення державності повністю звільнити Україну, хай собі вони буде московський патріархат, але в Росії, на Росії, але точно не тут. Тому це дуже важливо. Пані Наталя, що вас стало останнім моментом, коли ви сказали все? Треба звідси пошвидше, бо тут же питання мого життя, питання того, що я тут нічого не зможу зробити, і так далі. Коли ви відчули, що все що далі? Що вони вже розуміють, що вас не переламати, і О, в окупаційна влада вона почала. Виставляти, так би мовити, уже керівництво час іде, і потрібно ж налагоджувати якийсь там процес адміністрування чогось. А ми повністю ж закрили раду, ми перестали туди ходити. Я видала розпорядження, що працюємо дистанційно, але адмінпослуги не надавалися, бо реєстри всі зачинені, і ми робили свою тиху справу. Мається на увазі, ми створили штаб ще тоді по прийманню людей, які їхали нікуди було виїхати вражку. І я розуміла, що вони можливо чи серед них і були кількість якихось ждунів, які просто пересиддячи і поїхати потім назад, mm -hmm. але й були люди, які боялися навіть їхати в Росію. А ми. І також вони вірили, що це тимчасово, вони зараз більш в більш безпечному місті пересидять і повернуться додому. І для них ми створили штаб, зробили, ну, що таке село, один клич і принесли таких продуктів, речей, речей в житку, побутових, ну, всього. І ми роздавали порційно угу. цим людям, які до нас приїхали. І о, вже в Старобільську, також вони в межах району почали. Піднімати ті структури, але ніхто не пішов на співпрацю uh -huh. також. І вони підняли всіх тих, які працювали в 2010 році при партії регіонів, тому що там у нас потужна така була ячейка. Вони подоставали тих комсомольців, з яких вже труха сипалась, і вони почали організовувати процес і підтягли своїх, отіх, які працювали. Uh -huh. Ну, все одно люди були фахові, вони ж вели якісь там мережі. І приїжджаючи до нас, говорючи, що виходьте, ні, ми не виходили. Таким собі жахом це були обшуки. Обшуки просто хаотичні, ну, розуміючи, що вони можуть знайти. Ні зброї, нічого не було. Вони просто реагували, знаєте, на оці. Прапорці Євросоюзу, або uh -huh. якісь там бейджі з якихось там конференцій, де ми їздили, або якісь книжки, які я читала в мене на, біля ліжка на моїй тумбочці, були Стівен Кові, 12 важелів успіху. І Він коли подивився, Боже, ви у вас секта, ви тут щось там читаєте? І ти, і, ти стоїш мовчки, думаєш, ну добре, окей. Хочеш так говорити, наші документи, фірмові бланки, там де тризуб. І вони. О, а мені, я говорю, мені що, обнулитися потрібно було. Ви приїхали в працюючу громаду, це мій фірмовий бланк. У вас щось не так? Тоді, отож, вони там свій пил трохи збавляли. Розуміючи, що ми такі самі люди, і нічого з нас не возьмеш, але це було наказ зверху, що потрібно принижувати, лякати і щоб вони зголошувались. Але ж ми не зголошувались. Угу. І от коли вже розуміючи Ступінь загрози вийшло це відео. Тобто, ці всі відео вони реальні з камер спостереження на нашому цьому центрі культурному культурних послуг. Там дуже багато було камер, і ми їх зберегли. І син, просто старший син, в якомусь своєму чаті з хлопцями, які в Україні, які вже борються за свободу. Він надіслав якийсь фрагмент відео, що дивіться, он там маман моя бігає, там на них кричить. Якби не було його голосу за кадром, відео ну, відео і відео, там я і, і все, ага. я ж це і робила ага. і, я не, і не заперечую. І я так мене це злякало і думаю, ну по нього зараз прийдуть. Тому що вони не будуть розбиратися, що це відео з камер спостереження, вони скажуть, хто він за, десь сидів, нікан. знімав і це виставив. І е, е, отак ми досиділися, що був вже накал, вони пішли по спискам е, атовців. Атовців, військовослужбовців, mm -hmm. і приїхали до нас в село. Мене забрали зранку, 7 квітня, на роботу. Відкриваю раду. Ну, де списки військомата. І... А ми їх просто спалили. Ми прийняли рішення: їх все, що бумажне, ми знищимо, все зробимо флешкою, і потім все будемо встановлювати, все буде ок. А їм потрібні були ці ж бумажні списки. Нема говорю. Всі забрали військомат, Ми невелика громада, нас часто забирають на перевірку. Що ти там нам вішаєш? Давай списки. Ну нічого я не даю, звісно, бо їх немає. Вони приїхали з великими, знаєте, такими простанями, розпечатаними із районного совбеза, бо акумулювання і на рахування коштів велося ж в районному соцзахисті. Вже там були списки наших атовців. І я, коли глянула на цей список, я розумію, що підуть скрізь. І це була така картина страшезна. Вони поставили в центрі громади, в центрі села тигр у цю машину, і почали люди з озброєні підводити мам, бабушок тих uh -huh. хлопців, які були військовими, знаходячи вдома, знаєте, старі бушлати, старі берці. І вони йдуть, як кудись, не знаю, на паломники uh -huh. якісь і несуть оцю, оцю якусь одежу, вже, яка uh -huh. вже непридатна, просто була в користуванні. І дивляться на мене ці бабушки і мами. І я так, в мене такий холод по кожі. Я думаю, Боже, це ж вони всі думають, що я щось там наговорила, чи... а я стою біля цього тигра, бо мене не відпускають. <світ> Мені було аж дурно. Я говорю, ну, я ще тут потрібно стояти перед вами. У вас же ж є свій список. Добре, ми знаємо, де ти живеш. Давай. І все, мене відпустили, я додому бігом і говорю чоловікові, нам потрібно виїздити. Сьогодні виїздити, ти бачиш, що вже починається, і я розумію, що я загроза для родини. Якщо я поїду одну, тобто навіть не говорилося про це, поїду сама, ну вас забирають, і я завтра прийду пішки і буду робити все, що мені скажуть. Ви розумієте, я загроза для, для родини. Сімейна рада, всі зрозуміли, я починаю збирати речі. Я не знала, що я робила. Я носила якісь речі туди-сюди, поставила якусь сумку посеред хати і зносила це все. І так ввечері, вже є, ми збиралися виїздити на наступний день, ну, ага. все, вже, все прийняли рішення. Десята година дзвінок в будинок. І малий побіг просто без задніх думок. 14 років йому на той момент. Він забігає, в нього такі були очі, мені було страшно дивитися. Я, я таких очей, напевно, не бачила в нього ніколи. Він мам, там за тобою. Я, ну, 10 часов 10-та година вечора, це вже темінь страшезна. І я пішла. Вони говорять, збирайся, ми за тобою. Приїхав автозак, uh -huh. мікроавтобус, вісім автоматчиків, всі стоять в балаклавах. Uh -huh. Я говорю, санкції, які у нас не забирають там міліція ну, по ночам, ну, я щось там молола таке стояла. Вони говорять за вбивство, давай, збирай речі і сідай санкції, які тут санкції. Uh -huh. Чоловік також біля мене, він говорить, я їду за вами. ви, ж, ви в своєму розумі, говорять, А вони вже наставили своїх блокпостів uh -huh. між населеними пунктами, і вони говорять: ми тебе на першому блокпосту розстріляємо, тому що у нас вже комендантська година. Я розумію, що ну, ну, стоять люди зі зброєю. Я говорю, все буде добре. Винесе мені, будь ласка, куртку і телефон, і паспорт. Бо розуміючи, коли я рипнулася йти в двір, що за мною йдуть. І якщо вони зайдуть за мною зараз в будинок, Побачить вони побачать речі. оці речі, що по всій хаті, що що брати, і я угу. вже нікуди нікуди не виїду. Мені чоловік виніс куртку, паспорт. Я говорю: не хвилюйтеся, все буде добре. А Він йде, він я виявляю, що пережив. Він, він, він не курив. Він, він просто закурив, я не знаю, де він взяв ці, ці сигарки і, і вночі і, і все. І це було. я, ви знаєте, в мене внутрішньо я напевно не так боялася. В мене, я жила тою думкою, що мені потрібно завтра виїхати, що мені потрібно будь-якою долею вийти з цього допиту і повернутися додому. Мене посадили в автозак, зачинили. Це було так, коли це не сприймаєш, я серйозно говорю: зараз я знову переживаю це, і мене оце угу. дурацьке сприйняття цього, воно було і тоді. Я почала робити в автозакі селфі. Ну, мені, так, знаєте, такі решоточки. Угу. І коли охоронець, який сидів за дверима, він це побачив, він телефон сюди забрав у мене телефон. Телефон, звісно, був вже не да, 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 Тому що ми знали всі прекрасно, ховаючи ті телефони, якими ми спілкувалися, ходили вже з такими старенькими телефонами, які були. Uh -huh. Заповнювали якусь дурацьку інформацію, якимись дурацькими фотографіями, щоб не викликало підозру, що він там новий чи не новий, Ну, мається на увазі не той. Він забрав мене телефон, ми приїхали в райвідділок, і в райвідділку мені стало страшно, тому що я побачила, тоді вони там жили, вони ночували там, я побачила в шортах без майок. Людей, ага. і я розумію, що це ну, тут потрібно якось себе поводити по-іншому і перестати бути такою там зухвалою. І там, звісно, мене і поштовхали трохи по коридору, і почали мені погрожувати ти своїми ефірами, ти, там, ну, всякі речі. такі. Морально це було дуже важко. Добре, ну, фізично, фактично, мене не чіпали. я... Дякувати Богу, що я не спровокувала ні на що, бо, бо це було б мене б, напевно, ніхто б не знайшов би з того Угу. Uh -huh. І до другої ночі в мене був допит. Оце з 10 до 2. чотири слідчих яких там зо мною говорили про якісь там речі, бюджет в, в, крала, звідки фінансувалися військомат, тероборони і тому подібне. Ти сидиш і їм розказуєш, що в нас. в нас кажу все Ні, там, ви покупали оружие кажу яке оружие кажу у нас є система прозорато такої прозора, прозора? номериво і ти сидишш і думаєш що тут надо бути серйозною і тут тебе кажуть тобі якусь чортішо якась. І ти реагуєш на це все і думаєш, щоб не посміхнутися, якось там не визначає. І ти говориш, що це така система, що нас навчали цьому, а не ж, Йохане Мірікоси зламали всю систему. думаєш, добре, хорошо. І тут ти пояснюєш, пояснюєш, що вони взагалі нічого не розуміли. І це більше було, знаєте, таке, от, і в кожен, після кожного цього слідчого, ну ви ж розумієте. Ну, ви ж понимаете, ви должны сказать, что это все навсегда і вы будете работать. Я кажу, я не буду працювати. Это нам решать. Зараз мешок на голову на Луганск, подумаєш, потім ми подумаємо, ставить тебе или нет. Виборів не будет, здесь только ставленники. Запомни. Інакомыслящее, здесь жить не будут. И ця фраза вона мене прорізала, знаєте, як мечем. Угу. Я кажу, ну, значить, будемо виїздити. О, все, в крайній случае ми тебе на кого-то обменяем. забудь о выезде. Ця фраза також добила мене, і я трошки примовкла і почала говорити, що ви бачили, що в якому стані мій чоловік, діти, там з чоловіка ще серце стане і тому подібне. Почала щось бубаніти. Вони Раз відьот, потім потом і атвіз. Кажу, так не можна. Кажу, Ви бачили, що з родиною? Відвезіть мені, будь ласка, додому. Кажу, в мене є пальне, я вас заправлю, щось там почала говорити. Один, Він просто не знімав балаклаву. Я розуміла, що це хтось із наших з райвідділку. Угу. От я дивлюся, а самі ж очі, ну, просто ти ж не будеш все время на цю людину дивитися. І я от цим голосом, що щось, ну, ви ж кажу, знаєте, де я? Ви ж бачили, де відпустіть, мій будинок. Да, відпустіть, просто відпустіть. Я й пішки піду, відпустіть мене. Ну, І той він каже: ну, добре, в мене там тіпа, мені робити нічого, давайте я відвезу. Ну, З конвоєм, одного його не пустили, і мене відвезли додому. І все. Я заходжу, чоловік сидить на порозі, він скурив оту пачку цигарок страшний, він, він глянув очима на мене я кажу, все добре, мене не чіпали. все. Я кажу, будь ласка, в тебе є можливість просто відключитися, бо нам потрібно виїхати. коли мене... Відпускали, вони говорили між собою, що завтра, о шой, ми на Шульгінки знову забереш його там, Берешою, типу, з дому. І я розуміла, що до шостої мені потрібно проскочити це все. І ми о п'ятій ранку, один блокпост був на початку Старобільська, один за Старобільськом. І ми ці два проїхали блокпоста, їхали на Сватово. Їхали на сватовом, приїхали, там колона була 300 машин приблизно з автобусами. Ну, люди виїздили звідусіль. Угу. І ми з цією колоною прикріпилися, і ми поїхали благополучно на Покровськ через Лиман, от, через це ми проїхали. Це просто от доля, просто доля, коли ти розумієш, що ну, догрався. Чому, знаєте, не було спочатку такого жорсткого, напевно, щоб не визвати. Якийсь дисонанс серед місцевого населення. Uh -huh. Бо коли в Україну прийшли вороги, в усю в Україну прийшли вороги, а на Донеччину і Луганщину прийшли свої. Uh -huh. оце, ну, це, оце було саме страшно. Я, ми коли їхали. Ми 8 квітня їхали, їхали, їхали. Ми придумали, що будемо їхати десь на Закарпаття, там зупинимося. Але по путі ми телефонували нашим, які виїхали раніше. і Ми ночували і в Вінниці, і в Гнівані, і голови громад говорили: залишайся в нас, бо вже ж ми назнайомилися всі на різних конференціях, і кожен хотів допомогти. Я дуже їм вдячна і зараз ми товаришуємо. І я розуміла, що Київ повертався в той момент уже додому. І вони, знаєте, от їхали додому на правах героїв, тому що їх деокупували, вони йдуть додому. А я розуміла, що от ми опять знову, знову можемо залишитися конченою Лугандонією, яка була от тригерила всіх оці роки. Що, коли мені говорять, там, із за вас все почалося, ну, це так боляче, тому що ми, напевно, за свою українськість боролися все життя. От я себе пам'ятаю, скільки я пішла в 80. Шостому році в перший клас з україномовною родиною. Я прийшла в перший клас, і я була в селі ну, атаманом, я дружила з хлопцями, я билася, в мене все було окей, в мене все було прекрасно. Я пішла в селище міського типу в Новайдарі, бо батьки там жилиш, в школу російську. І всі всі говорили на русскому. І з першого. Класу перший тиждень, я розумію, що от мене трохи цураються, я не розумію, чому. Я ж вся ж така, як ви, і ще ж можу ждати, і ще й чортів надавати. Але, але селючка, але тому, що українською. От Правда. І це трошки мене відкидало. Я зрозуміла, що якщо я буду так свою лінію гнуть, не перегнув всіх їх, потрібно це все возглавити. І я от заговоріла, заговоріла на русском. І навчалася дуже добре, але з батьками в родині, приходячи зі школи, я завжди говорила українською. І коли однокласники приходили до мене додому там, на якісь свята, чи будь-коли вони говорили, поговори з родителями. Я завжди на них орала, кажу: ну ви ж тільки що з української мови прийшли. Ви що, тіпо, не розумієте, про що ми говоримо? А їм було дико, що в побуті хтось розмовляє українською. От, от так нас росіфіковували завжди. Тому що от про щось велике – це от все руське, про от, про щось таке про село, значить, це все буде українське. І отак ми жили. Оце всі 30 років. У нас по пожиттєво знаєте, призначали нам якихось керівників, які мали вихід з Росії, якісь там певні корні. Або там ну тут така асіміляція вона була завжди, як не крути. Тобто, село воно було непереможне, воно говорили українською і ніколи цього не цуралося. Але ж міста вони руснявіли, і це було прикро. І це для мене це просто цей тригер мовний. Ну, ніколи ми не билися там. Просто що система. Система вона забирала своє. Люди, які залежні були від е, праці, від якоїсь, напевно, от, село ж воно не системи. Пані Наталя. На завершення нашого інтерв'ю, насправді я дуже дякую, що ви поділилися. Я думаю, що кожному, хто дивиться зараз це інтерв'ю, дуже важливо побачити, ну, зокрема, і емоції, і навіть ваші сльози, які ви намагаєтеся стримати. Але ну насправді це дуже важливо, тому що ми, ті, хто живемо у вільних містах, де немає окупантів. Завдяки героїчним зусиллям наших захисників, ось не дай Боже взагалі колись небудь пережити таке окупацію, приниження. Тому наше завдання зробити все, щоб перемогти. Абсолютно, Як не, зупинятися, вірити. не зупинятися, вірити і от віра. Моральний дух, це те, що воно, можливо, хтось на його не враховує, не, ма... не калькулює. І це те, що прорахувалися і західні спецслужби, які думали, що українці там швидше здадуться, і так далі. Бувають у вас моменти, коли ви закриваєте очі, ну, і бачите хеппі енд Як він виглядає? Ой, ви знаєте, я, напевно, зараз цим і живу. Uh, от проставляючи цю паралельну реальність, я. Закриваю очі, я бачу себе на Слобожанщині, отам, де у наші степи, де ковильна ж колихається, де наші е, дикі півонії ростуть. Це просто це закрив очі. Я дивлюся з наших пагорбів на, наш, на нашу річку Айдар. Це місце сили, там, де коли ти залазиш на цю е, гору, так би ми називали її горою, бо це для нас була гора. Mm -hmm. Коли я не, не бачила хом'яка чи говерну. І ми залазили на цю гору і з пагроба дивилися на наші населені пункти, і змійкою текла річка Айдар, впадаючи в Сівірський Донець. Оце те, що я хочу, щоб знову всі побачили, тому що всі тепер розуміють, що сонце сходить на Луганщині, українське, що є така як Шульгінська громада. Яка готова показати те, що вона ще не доробила. І всі мої колеги хочуть знову приїхати не знову, а приїхати взагалі, побачити, як це, щоб я не була таким, знаєте, собі пустомелією такою. Я б хочу, щоб вони побачили, що дійсно це в нас було. Ми люди. З історією, ми люди, ті, які щось робили, і несли в оте світле добре, щоб показати, що ми дійсно одна ціла країна, і для нас не існує ніяких там перепон дістатися від крайньої точки Луганщини до крайньої точки, десь Закарпаття чи Чернігівщини, чи до Криму доїхати. Ми просто зараз комунікабельні, ми зараз одне одні, одне ціле. Особливо коли наші хлопці захищають країну. І знаєте, я, я не, не хочу сказати, що я якийсь там приклад неправильний. Але дійсно, коли говорю своїми колегами головами громад, я говорю, моєї півродини на фронті, вони воюють і воюють простими солдатами. А мене запитують: ну як ти там? Ну, в смислі, тут ти голова громади, а як по-іншому? От як по-іншому? Я хочу додому. Я хотіла їхати на вікенд в Київ або, або ще куди-небудь. І хотіла завжди повернутися додому. Мені там дихається легко, мені, мені подобається. Мені подобається той вітер, який в степах Луганщини. Ой, ти хочу, щоб Господь благословив. Ваші бажання і дійсно родина, яка воює, це те, щоб ви могли повернутися в своє місце сили. І хай Україна, яка є для нас нашим місцем сили, ця земля, яка дає нам енергію, волю до боротьби, і хай Господь благословляє нашу перемогу. Дякую вам за це інтерв'ю. Амінь. І я хотіла б, щоб теж. Якомога швидше ми думали не про а, перемовини з якимось капітуляційним перемир'ям, щоб ми думали про цю перемогу і час України нарешті настав. Дякую. Дуже дякую вам. Дякую.